на Суспільному Миколаїв. Програма «Тема дня». І сьогодні говоритимемо про таке. 15 липня регіональний координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Миколаївській області Вадим Шепело перевірив готовність спеціалізованого оздоровчого санаторію «Орлятку» у селі Рибаківка. Дата початку оздоровчого сезону ще невідома. Наразі 300 дітей із 22 інтернатних закладів Миколаївщини через карантин не потрапили до оздоровчих таборів. Коли почнеться оздоровчий сезон для вихованців інтернатних закладів та чи є можливість оздоровити дітей за місцем проживання та навчання, будемо дізнаватися сьогодні. Отже, дозвольте, я представлю, до нашої студії завітав Вадим Жепело, регіональний координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Миколаївській області. Я вас вітаю в нашій студії, дякую, що завітали. Питань до вас багато, зокрема, скільки дітей, ми вже сказали, 300 знаходиться у інтернатних закладів. Ви досліджували цю ситуацію, що відбувається, чому їх не вивозять на оздоровлення? Ну, ситуація пояснюється і просто, і складно одночасно. В першу чергу, після введення карантину на території України, постанові Кабміну, Кабінету міністрів, відповідні, було передбачено, що всі інтернатні заклади Миколаївщини, і взагалі України, припиняють набір нових вихованців, і всі діти, які знаходились там із малозабезпечених сімей, які навчалися там за клопотанням батьків, вони були відправлені додому. В інтернатах залишилися тільки діти-сироти, діти, позбавлені батьківських прав. І от саме про цих дітей ми і досліджували ситуацію. Коли ми направили запит до управління освіти і запитали Миколаївську облдержадміністрацію, запитали, чи діти в цьому році будуть оздоровлюватися, то з'ясувалося, що це питання не вирішується. Чому? Тому що так само було призупинено діяльність усіх дитячих оздоровчих таборів в Україні. За фактом. Так. Але ми відрізняємося чим від інших областей? Тим, що на Миколаївщині існує комунальний заклад, саме «Орлятко», який знаходиться на балансі Миколаївської обласної ради, який не проводить прийом дітей на оздоровлення з запутівками, за направленнями сторонніх осіб. Він призначений і функціонує відповідно до свого положення, відповідно до фінансування, лише для оздоровлення дітей з інтернатних закладів. Тому саме облаштування, сама організація діяльності цього табору, якраз вона і сконцентрована на те, щоб надати таку послугу дітям. Такі рішення, вони загалом приймаються, рішення про приміщення дітей, скажімо, з інтернатного закладу до оздоровчого табору, можуть прийматися керівником з ліквідації робіт подолання наслідків коронавірусу Миколаївської обласної державної адміністрації після погодження з Міністерством охорони здоров'я і, відповідно, Міністерством освіти. Ми підготували на підставі викладеного, я підготував довідку на представника Уповноваженого Верховної Ради по захисту прав дітей Оксану Філіпішину, роз'яснив цю ситуацію, показав відповідні документи, і вона погодилася з нами і направила відповідну вимогу до голови облдержадміністрації Миколаївської для того, щоб все ж таки було внесено клопотання до Міністерства охорони здоров'я з проханням все ж таки дозволити переміщення дітей. Я хочу наголосити, чим ми керуємося. І чому такого висновку дійшли? Так, що говорить про це закон і які юридичні підстави? Далі, щоб ми не були голослівними з вами. Голослівними. Дійсно, закон передбачає, що діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, зобов'язані бути оздоровлені. Це перше. Стаття 26 закону про організаційні заходи забезпечення прав дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, говорить саме про це. На відповідно до положення про інтернатний заклад, його керівник, відповідно до пункту 6.2, зобов'язаний забезпечити оздоровлення цих дітей. Якщо такої можливості нема, якщо є постанова Кабміну про карантин, то, відповідно, і мова йти про оздоровлення не може, таким самим з керівника і з органу управління знімається відповідальність. Ну, а були якісь постанови чи ні? Постанова про карантин, так. В ній передбачено саме... Ну, в ній конкретно щось. Йшла мова про оздоровлення дітей цього року, тому ні, що... Ні, саме про оздоровлення не йшло. Нічого не так, йшло. Але там йде, одним із пунктів йде, щоб заборонити переміщення дітей з інтернатних закладів і їхню діяльність обмежити відповідності до карантинних заходів. Зрозуміло. Після цього було роз'яснення Міністерства освіти, яке встановило і санітарного лікаря, які встановили вимоги, які ми зараз і перевіряємо в самих інтернатних закладах щодо організації там карантину. Обмеження доступу сторонніх осіб, обмеження спілкування з батьками, особливий порядок прийому передач і прийняття різних речей, особливий порядок організації там функціонування самого. Крім того, я хотів би все-таки зазначити, що і той педагогічний склад людей, які знаходяться зараз у самих інтернатних закладах, вони теж мають право на відпустку, і хотілося б, щоб це право це поговоримо. Теж було забезпечено. Обов'язково. Тут знов таки, щоб не бути голослівними, в нас є коментар телефоном однієї з директорів закладів інтернатних Зінаїдою Халімон. Давайте послухаємо, а потім продовжимо розмову у студії. Почуємо.
шестеро дітей, 66 з них статусних. І останні не можуть бути повернені в сім'ї, бо може бути і насилля, і батьки не готові прийняти дітей, нема умов. Звичайно, дуже складно, тому що на карантині ми знаходимося, заклад за межами населеного пункту, ми знаходимося на карантині вже, ну, від початку його. І будемо говорити так, що діти в закритому закладі знаходяться. Це складна така психологічна проблема і для дітей, і працівників. Практично багато працівників не підуть відпустки, не можуть піти, якщо ми не виїдемо на відпочинок. Це і кухарі, і це підсобні робітники кухні, це і помічники вихователів, це і перукар. Ми спочатку мали виїхати там десь 7-10 червня, потім нас повідомили, що з 22-го, потім з 1-го, потім 6-го. Ну, а тепер отак, ми чекали, що ми все-таки виїдемо із межі школи. Ну, от почули, що є проблема, 106 дітей знаходяться в закладі. Дійсно, ви кажете, працівники не можуть піти у відпустку. От що робити у даній ситуації? Обіцяли в червні, що буде оздоровлення, потім 1 липня, 8-го, сьогодні вже 16-те. Знову ж таки, згідно і постанови Кабінету міністрів про карантин, так, 211 березня, мова йде про що? Що всі послаблення карантину, всі питання, які вирішуються межами карантинних обмежень, визначаються головним санітарним лікарем і Міністерством охорони здоров'я. Я вважаю, що якщо мовчати, такі питання не задавати, не пропонувати практичні заходи з реалізації, то тоді ми просто будемо говорити, а давайте дозволимо відпочинок дітей. Це було б неправильно. Якщо у нас є комунальний заклад, який знаходиться на балансі обласної ради, який має особливий режим на сьогоднішній день функціонування, а особливо за наявності дітей він буде посилений і приведений відповідність, то я думаю, що ми таке клопотання можемо внести. Все одно, після звернення, вже це звернення готове, вже воно направлене до Міністерства охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації. Коли воно було направлено? У вівторок. І зараз буде залежати все-таки від рішення санітарного лікаря. Все ж таки, повертаючись до моїх функціональних обов'язків, наше завдання – захист прав людини і громадянина. В першу чергу ми говоримо завжди, коли визначаємося про права людини, ми говоримо про їх пріоритетність. Першим пріоритетом по захисту прав є життя. Саме карантин, саме коронавірус несе загрозу для життя дітей, в тому числі. Другим уже правом є здоров'я, третім, четвертим є право на відпустки, на відпочинок, на оздоровлення. Все це, звісно, відступає від перед правом дитини на все-таки на життя. Тому ми це обов'язково враховуємо і говоримо тільки про ту ситуацію, що ми маємо можливість на сьогоднішній день забезпечити для дітей таке оздоровлення саме у цих межах, про які я вже говорив, не виходячи за них. Зрозуміло, от ви кажете, що санітарні норми мають бути дотримуватися, права, ви були з перевіркою, да, в дитячому таборі Орлятко, але мені хотілося процитувати президента. Він зазначив, що за минуле літо в дитячих таборах було зафіксовано понад 80 спалахів різних інфекцій. Тому робота таких закладів в умовах епідемії коронавірусу має підвищені ризики. Водночас більшість таборів у нас у доволі застарілому стані. Нині маємо хорошу можливість провести їхній аудит, відремонтувати, де потрібно підвищити критерії якості, але ж цього року відпочивати в таких таборах неможливо. Ви перевіряли табір Орлятко, можете прокоментувати? Дивіться, знову ж таки, слово перевірка, мабуть, тут трошечки неправильне, тому що ми або здійснюємо моніторингові візити, або ознайомлюємося з діяльністю закладів. Перевірка у вас що? В тому, я просто хотів би уточнити, тому що все ж таки моніторингові візити у нас здійснюються в зовсім іншому порядку. Так. Ми приїжджаємо без перевірки, без попередження. Ми приїжджаємо будь-який час, ми дивимося і спілкуємося більше з людьми, відвідувачами, клієнтами всіх закладів. В даному випадку моєю метою виїзду було ознайомитися, який на сьогоднішній стан самого табору, щоб моя ініціатива потім не повернулася проти мене і сказала, куди ж ти дітей привіз, що ж ти тут ініціював. Насправді в цьому році було проведено, там було виділено майже 1,5 мільйона гривень із бюджету обласної ради. Там було оновлено повністю їдальню. Повністю працює медична частина, там є лікар, там є медичні препарати, досить багато дезінфікуючих засобів, є маски, є перчатки, працюють умивальники, працюють душові. І таким чином, фактично, ті умови, які необхідні для забезпечення все-таки карантину в самому закладі, якщо додати ще ті рекомендації, які були, а їх було, чесно кажучи, багато,
Тому що все ж таки, знаєте, як зараз ситуація серед працівників самого табору. Вони не знають, чи вони будуть працювати, чи не будуть в цьому році. Запроваджувати на увазі, зараз, що їх зачинять, так? Звичайно, треба запровадити і те, що зачинять, і те, що все ж таки, коли буде введено режим карантину території закладу, люди повинні бути до цього готові. І ніхто ж не говорить, що якщо завтра буде дозвіл, наприклад, Міністерства охорони здоров'я, везіть дітей, то зразу зібрали і той же день перевезли. Ні. Абсолютно. Для цього знову буде проведена підготовча робота, знову додатково буде переглянуто. Скільки вона має триватиме, ця підготовка? Вона може, як ви гадаєте? Я з того, що я бачу, вона до тижня буде досить для того, щоб навести лад, підготувати саме пропускний режим, забезпечити, там є проблема, ми бачимо в сюжеті, я сподіваюся, про зараз подивимося, які ми будемо, про пляж, який там розташований, про те, що як працівники саме прибувають на роботу, йдуть з роботи, порядок їх доступу до роботи за наявності перевірки температурного режиму скринінгу, тобто ці умови повинні бути обов'язково дотримані. В тому числі... Ну, дивіться, сьогодні там два спалахи коронавірусу, два захворюваності. Жінка 44 і 42 років. Ну, як на це звертати увагу? В Березанському районі. Саме в Рибаківці. Саме в Рибаківці, але справа в тому, що, знову ж таки, у нас є спалахи в інших регіонах, але в нас працюють і інтернати, у нас працюють колонії, у нас працюють геріатричні пансіонати, у нас працюють інші заклади. І все ж таки, пані Ірино, давайте все-таки поставимо акцент. Я не є тією людиною, яка приймає рішення в даній ситуації. Я вношу пропозицію, я відстоюю свою позицію, те, що я бачу, те, що я розумію, але все ж таки рішення буде прийматися. Я думаю, що потім включаться до цих перевірок, як ви кажете, і Держпродспоживслужба, і санітарні лікарі, які вже нададуть більш ґрунтовний висновок. Угу. Якщо в нас буде погодження із Києва, з міністерства, то тоді включаться професіонали, люди, які будуть говорити, я ж не інфекціоніст, я не людина, яка безпосередньо може зробити якийсь такий глибокий висновок. Моє завдання – ознайомитися, побачити загальну картину, внести пропозицію і відстоювати її, в тому числі на сьогоднішній передачі. Тобто загальна картина встає так, що ви її маєте відстоювати, тобто зі свого боку. Я маю таку позицію. Так, я зрозуміла, що є позиція, у нас є сюжет, давайте подивимось його і потім прокоментуємо у студії. Загальна освітня школа, інтернат 1-3 ступенів Центр загальної і профільної освіти та комплексної реабілітації Миколаївської обласної ради розрахований на сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей із малозабезпечених сімей. Загалом тут можуть перебувати до 320 дітей. Сьогодні у школі-інтернаті на літо залишилися 28 вихованців. Зазвичай кожного літа дітей, яких не забрали додому, везуть на оздоровлення до санаторію у Рибаківці. Цього літа через карантинні обмеження діти лишилися у закладі, розповідає заступниця директора з навчальної виховної роботи Інна Дементьєва. Звичайно, страх відпускати дітей, звичайно, є, але якби враховано було ті заходи там в літньому таборі, то, звичайно, було б набагато краще. Щонайменше 300 дітей-сиріт щоліта приїздить до спеціалізованого оздоровчого центру «Орлятко» у селі Рибаківка. Він є закритим закладом, перебуває під керівництвом Миколаївської обласної ради. Проблема в тому, що в нас є рішення Міністерства охорони здоров'я в тому, що не відкриваються оздоровчі заклади. Але ми б хотіли сказати, що це є, він оздоровчий, але це позашкільний заклад освіти наших інтернатних закладів. Ну, як у любого громадянина є будинок, а в деяких є ще й дачі, і вони виїжджають на вихідний день, на літній період, тому що цей заклад ми використовуємо лише для в літній період, коли діти мають трошки перепочити від свого перебування в закладах освіти. Тому ми сподіваємося дуже, що нам все-таки дозволять переміститися, приїхати на свою дачу. Підготовка закладу до прийому дітей в умовах карантину почалася у червні. Це, по-перше, після цього випадку ми з усіх працівників табору взяли заяви чи пояснення про те, що вони не контактували з цими людьми. І було заведено, вже журнал, в принципі, ведеться давно, у нас журнал температурного контролю, що кожного ранку ми з людей, працівників, прибувших на роботу, беремо, звірюємо температурний режим. Так, ну,
майже які побували в цьому таборі. Дивіться, я не зрозуміла. В синхроні було сказано, що хочуть переміщувати дітей на дачі, да, в приватні будинки. Поясніть, будь ласка, цю ситуацію. Мова йшла, пані Надія мала на увазі, що як кожен із, ну, як багато хто з нас має квартиру, так, і дачу у селі. В разі карантину ви можете із своєї квартири переїхати на свою дачу? Можемо. В даному випадку ситуація така сама. Органом управління усіх власником, вірніше, всіх наших інтернатних закладів є Миколаївська обласна рада. Власником табору «Орлятко» є теж Миколаївська обласна рада. Тому і управління освіти має таку цікаву паралель про те, що це як дача, на яку діти з інтернату виїжджають на свою ж територію. Якби мова йшла, наприклад, сьогодні спілкувався із керівником департаменту Одеси, то в них навіть мова не піднімається про оздоровлення дітей в таборах. Чому? Угу. Тому що у них процедура ця здійснюється іншим шляхом. Це проводяться тендери, і діти в різні їдуть в різні оздоровчі табори і контактують з різними дітьми. На сьогодні мова йде... Тобто ми говоримо, що на території тих таборів є інші діти, не тільки діти, з цього все зрозуміло. Можливість спілкування, так, з сторонніми особами, вони можуть піти, а в даному випадку все-таки є обмеження по спілкуванню, в тому числі жителями села Рибаківка, чи селища міської типу. Там будуть працівники поліції чергувати, вже є домовленість, я сам її бачив з територіальним органом поліції, буде 4 працівники, які будуть теж контролювати, щоб діти не виходили за межі табору і не спілкувалися з сторонніми особами. Для того, щоб унеможливити або, ну, зменшити, щонайменше, ризик занесення саме в цю установу. Я ж не можу сказати, ми не можемо спередувати, що десь ми можемо забезпечити 100% безпеку будь-якого закладу. При за наявності, повірте мені, після моїх візитів до установи виконання покарань, до пансіонатів для осіб похилого віку, до центрів реабілітації для дітей, при всіх заходах, які там вживаються, ми, тим не менше, маємо такі спалахи ситуації у різних регіонах держави, коли одна медична сестра прийшла і 40 чи 20 хворих з'явилося у цьому закладі. Тобто говорити про 100% гарантію, але все ж таки мені би хотілося, і моя ініціатива йшла від того, щоб надати можливість і дітям оздоровитися, і забезпечити першу їхню чергу право на життя, на здоров'я, щоб вони могли все ж таки, ну, мені десь, мабуть, трошки, мабуть, і по-людськи шкода, тому що знаходитися ще й на карантині. Раніше все-таки, знаєте, коли поза карантинами в цих інтернатах є, приїжджають різні концерти, приїжджають різні люди, приїжджають спілкуватися працівники правової допомоги. Ну, от Зінаїда Халімон теж, от Зінаїда Володимирівна казала нам, що неможливо психологічно, вони рік знаходяться, да, в одному тому ж місці, їм потрібна зміна. На водоймище вони піти не можуть, тому що поза містом, ну, дуже складна ситуація, так, якщо чесно. Ми маємо на сьогодні десь правильно чи неправильно існування такого закладу, як Орлятко, але все ж таки ми таку можливість маємо, чому нею не скористатися? Так. Зробивши все, що від нас залежне, звернувшись до відповідних інстанцій, отримавши відповідні погодження, пройшовши відповідні інспекції, перевірки, і все-таки зробити так, щоб діти могли і відпочити, і не захворіти, повернутися в свої інтернатні заклади, і я думаю, що там би і психологічна ситуація змінилася на більш на краще. А ще в Очакові є один табір, да, який оздоровлює дітей? Мова зараз про це. Чи лише про Орлятко? Лише ми говорили про Орлятко, і ми, тому що на сьогодні там є можливість прийняти 280 дітей, він розрахований там практично на 500, тобто можна забезпечити і дистанцію. Про інше я те, що не бачив, я ніколи не говорю. Я розумію, а ви плануєте побачити чи ні? Чи поки що ви зупиняєтеся на Орлятку, цього буде достатньо? Поки що моя позиція і наша спільна така, з ким ми погоджували, то я переконаний, що треба говорити про табір Орлятку, про який, власне, йде мова, в якому і ремонти, інший табір, буде то вже інша розмова. Якщо у нас буде тоді погодження, тоді вже будемо говорити. Якщо не буде погодження, пане Вадиме, які ваші кроки будуть в подальшому? Ви будете чи надалі відстоювати свою позицію і якось намагатися вирішувати це питання? Ну, я вважаю, що в даній ситуації, знаєте, є нормативна база України, є секретаріат Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Ми не завжди можемо бути праві. Я не завжди можу бути правий, тому що все-таки пріоритетом є життя дитини. Я можу змінити свою думку в залежності від того висновку або листа роз'яснення Міністерства освіти. Якщо зараз з нами, там, я завтра буду зустрічатися з працівниками санітно-інфекціоністами, якщо мені скажуть, що Вадим Миколаївич, ви
зовсім не туди, і це неможливо. У мене теж є ряд, звичайно, зауважень, але все ж таки я буду прислухатися до голосу розуму, перш за все. Про які зауваження а потім ви маєте на увазі? Ну, можливо, є якісь такі докази їх або якісь їхні доводи, які мені будуть зрозумілими, які я, можливо, не врахував. Я теж людина. І всі ми люди, і ми висловлюємо свою думку, бачимо, чуємо інших людей. Я думаю, що якщо буде такий довід, який може перекреслити все те, про що ми говорили зараз, про те, що ми бачили, те, що ми пишемо. Угу. Тому що все-таки пріоритетом, я повторюся, мабуть, вже раз із п'ятий, в даній сьогоднішній передачі, все-таки для мене головне, щоб, не дай Боже, не сталося нічого. А вже потім будемо говорити про інше. Так розумію, не, як ви зазначили, не виключати холодний розум, так. А от щодо працівників, теж порушення їх прав, да? Вони не можуть піти у відпустку. Як буде вирішено це питання? От мене ще цікавить, якщо, наприклад, не буде оздоровчого сезону для дітей, а відпустка має бути, як буде це питання вирішено? Ну, знову ж таки, бачите, в нормативних документах, рекомендаціях і Міністерства освіти, і Міністерства охорони здоров'я є і зазначено про це ведеться, що потім відпустка надаватиметься вже іншим порядком, тому що сама постанова, відповідно до закону про запобігання інфекційним захворюванням, постанова приймалася відповідно до цього закону, там вже передбачено, що змінюється і режим роботи, так само, як всі ми працюємо або в іншому форматі, або в іншому режимі, або з дотриманням якихось вимог. Так само і тут буде переглядатися графік відпусток, буде з людьми проводитися роз'яснена робота, буде запропоновано інший альтернативний варіант для того, щоб все ж таки люди дійсно могли відпочити, ну, в першу чергу, звичайно, психологічно, тому що це, ну, досить складно, тим більше, що знаходитись в такому затишному території, і коли ми відвідуємо, і в ті часи до карантину, коли ми їздили, відвідували ці заклади, то теж були деякі проблеми з деякими дітьми, які важко витримують. Всі люди, ну, важко, педагоги – це теж люди. Вони, кожен теж по-різному відноситься до цієї роботи, і кожен теж по-різному переносить такі режими, все ж таки, обмежень. А скільки діти часу будуть оздоровлюватися? Наприклад, якщо карантин і коронавірус, будуть якісь зміни в цьому сенсі чи ні? Я думаю, що якщо це буде визначатися тільки Міністерством охорони здоров'я, наскільки нам дадуть можливість, можна бути 21 день, можливо, буде більше, можливо, це буде менше. Але знову ж таки, треба виходити. Ви розумієте, лист не буде з Міністерства охорони здоров'я, дозволяємо. Абсолютно, так. Це не буде. Це, звичайно, буде роз'яснення, що це, будуть проводитися уточнення, можливо, приїдуть ще якась додаткова комісія, яка додатково буде направлена інспекція. Ви казали, що це тиждень. Хіба вистачить, щоб вирішити всі ці питання? От чекаємо постанову, відмову. Ні. Пані Ірино, ви мене спитали, готовність табору перейти в формат карантину, так. Це одне питання. Угу. Інше – це підготовчий етап, який, що причинить за собою звернення до Міністерства охорони здоров'я, я не можу наразі не стверджувати. Ну, на вашу думку, ну, хоча б якось розуміти це? Тиждень, два, день, місяць? Коли ж? Ну, я зараз скажу місяць, ви скажете, бачите, ви помилилися. Я скажу тиждень, ви скажете. Всі помиляються, а от я вважаю, що просто цікаво. Для того, щоб сам табір увійшов в режим карантину, потрібен тиждень. Для того, щоб провести всі узгодження, погодження, за наявності погодження з Міністерства охорони здоров'я на правилу комісії, це максимум два тижні. Це для того, щоб вже були готові письмові висновки, де відповідні посадові особи, як я до вас прийшов і людям розповідаю, то теж фактично підписуюся так від своєї думки, то так само посадові особи, інфекціоністи, спеціалісти в сфері там медичної допомоги должні теж поставити свою резолюцію, сказати, так, ми погоджуємо, що це так. Або сказати, друзі, ні, Вадим Миколаївич, ти помилявся, і ця ситуація от неправильно буде вирішуватися. Цікаво. Ну, поки що ставимо три крапки в цьому питанні, тримаємо руку на пульсі. Я сподіваюся, що ви прийдете, розкажете нам про результати. Але ж сподіваємося, що ваша ініціатива буде підтримана і діти будуть оздоровлені. Тому що, як ви сказали, підрезюмовуючи нашу розмову, що діти мають право на життя, на здоров'я в першу чергу. Я нагадаю, що в нашій студії сьогодні був Вадим Жепа, регіональний координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Миколаївській області. Говорили про оздоровлення дітей 2020 з інтернатних закладів під час карантину. Залишайтеся разом із нами. Це була програма «Тема дня». На все добре.